Я можливий супорта, хто знав. Може навіть і мід. Вони, я дивлюсь, Марфу забанили. Угу. Марфа забанили, може просто хочуть поставити його на мід, здивувати. Чекай, це вони бруду пікали, чи це... Ну, вчора нас бруду пікали в першій стадії. Це був фейс університет, так. Ну, да, це вони були. Ну, Бонзо-Гонзо у нас грали, я навіть зараз чекну чим. Там був матч проти команди Фзумер. А ні, Зумер грав проти команди з університету, а Бонзо-Гонзо, а, Квінці Крю, це команда там, де Явар і компанія. І там, ну, Бонзо-Гонзо нічого не показали, в принципі. Там два матчі, дві по 30, десь в середньому. От, перша була 32 хвилини, друга 25. Ну, таке, якщо чесно. Зараз у нас є Чен. Поки що не зрозуміло, що вони хочуть, бо з Ченом, наче, ти хочеш якось там підпушити, а у тебе Рубік і Пангольєр, такий собі пуш-потенціал. Тут у нас Свен для команди Business Association. Свен — це такий, знаєш, герой. От Фір у нас на драфті, Фір у нас на Свені навіть мав свій сет, ще коли там виходив фільм Free to Play. Там якраз були три сетики. Був Свен від Фіра, Пуш від Теді, і від Куку був хто? Ой, це складно. Я забув, хто був від Куку. Дум був від Куку. Чи Дум, чи Веномансери якісь? Ні, там точно не Вено. От не пам'ятаю, ну точно Свен і Пуч, і хтось іще. Ну і Левстілер для Бонзо-Гонзо залітає. Таке, що вони дійсно можуть ще поставити Панго в мід, добрати собі оффлейн. А тут що? Банять, до речі, Дарксіра, тобто, думаю, ну, під комбінацію. Що... Ну, ми бачили таке під вакуум, якраз пам'ятаєш, у нас таке було там вакуум, стіночка під Свена, там непогано працювало. При тому, що Свен у нас зараз полюбляє Аганім, там не перший айтем, звісно, але там десь третій, четвертий Аганім прям... Десь міта з БКБ Аганім, якось да. Так приблизно. Да. Так і було. Окей, побачимо. Не знаю, поки що я не дуже розумію комбінацію команди Бонзо-Гонзо, при цьому вони, ну, бачать бетрейдера ще в першій стадії, і поки що немає ніякого підсейву. Тобто ви могли взяти якогось супорта, який буде сейвити від бетрейдера, там, Oracle, чи, я не знаю, там, Vengeful Spirit, наприклад. Ну, такі варіанти. Могли б Абадон взяти, ну, це а, да, так. А у вас Чен. Ну, окей, Чен, ну, на лінії от постоїть, а далі що? Не зрозумів, при цьому у нас Чен, який підцілює Хіла, а Хіла, ну, поки що і немає, окрім Чена. Не є знаю. Там лайфстілер, який, ну, таке, якби... якщо чесно. Є, то не Хіл, то лайфстіл, то трошки інше. Лайфстілера вони тикнули в бетрайдера, який, якби, пробиває рейдж через своїм ласо, і виглядає це якось, ну... Так, та й бруду тут вже не візьмеш під Свена тайні. Взагалі, якби, аутів мало. Так, що можна взяти на мід, таке, що затягне це все, не знаю, якийсь там інвокер, який всіх переклікає, інвокера не забан. Так, ну просто дивись, знаєш там. Кажи. Та я дивлюсь, воно вже не зліплюється, це лінія Панго Рубік проти Свена, і вони йому нічого не роблять. Ну дивись, там були б комбінації там з інфес-бомбою, але як бачиш, там фір банить і штурмайк, він офпейну, тож комбінації у нас такої не буде. І в принципі, поки що там, знаєш, в плані того, щоб донести цю інфес-бомбу, є лише пангольєр зі свежбаклом, а то таке, якщо чесно. Ну, можуть пака взяти, але пак, це сайленсера, таке. Це не туди. Не, знову ж таки, брати таких кастерів проти сайленсера дуже важко, і тут Вейтфірід. Ну. Не знаю. Дивненький драфт від команди Бонзо-Гонзо, якщо чесно. Ще й замикаючи драфт за Business Association. Ну, тут вже з ймовірністю в 100% в Business Association перепікали суперника. Тут не можна вже зорієнтувати собі так драфт, що твій пік буде гірший, ніж у суперника. І що будуть виконувати Бонзо-Гонзо, цікаво. Тобто, все ж таки, ну, вони... Вчора програли там дві дуже швидко, і зараз мають, ну, розуміти, чим грати. Тут, знаєш, навіть бізнес не лякаються Рубіка. Дивись, вони руїнять драфт, як ти просив, вони пікають енігму в Рубіка.
Це... Знаєш, це знову ж таки, ну, момент. Ну, знаєш, є енігма, яка кастує Black Hole, а є енігма, яка виступає як такий тригер. І ти завжди там боїшся там якийсь файт приймати, боїшся якось кубкуватись. І ну, очікуючи Black Hole, і Рубі такий завжди в позиції, завжди чекає такий, зараз як вкраду, зараз я вкастую, а енігма не кастує. Просто такий, окей. Типу, я енігма, я не кастую Black Hole, а в принципі, плюс ще така ймовірність, ну. Точніше, навіть швидкість купівлі чогось, щоб знімати сайленс у Рубіка буде, ну, не факт, що високою. Навіть скоріше, не скоро він таке собі придбає, і просто можна грати від того, що ти кастуєш в таймінг, в один таймінг, Global плюс Black Hole, іде кулдаун, і ти граєш від цього. А Рубіку з себе знімати сайленс нічим, і, ну, там... Навіть купити Юл, то таке, бо все ж таки Юл ти себе піднімаєш, там поки в повітрі знаходишся, потім приземлюєшся, і потім легше крадеш Black Hole, а там вийти в грівці Лотос Рубік не зможе. Ну, швидко. Так, зрозуміло. Я думаю, вони скоріше нігму взяли просто, щоб Чена задізейблити повністю на лінії, якось вона просто буде їсти його кріпів. Навіть, може, це буде швидкий пуш. Взагалі без блінку. Я дивлюсь, хто в них ще може гріці якісь взяти. А в них бет, я так розумію, мідовий. Я подивився, в них номінально Envy Mid, але, мабуть, він на битрайдері не грає, тому вони змов свапнулися. Це Envy буде мідо. Envy друга позиція? А, ну так, мід прописано. Написано так на Ліквіпедії. Я там думаю, вони можуть свапатись. Знову ж таки, Envy — це гравець, який дуже давно грає, і, в принципі, ну, Мул грав раніше на хардлейні, ще там, він навіть був в гранд-фіналі TI з Резолем. І, в принципі, там, Мул, Envy свапаються, Фір взагалі грав на всіх позиціях за свою кар'єру, для нього не проблема. І, ну, такі гравці дуже варіативні, що по героям, що по позиціям. Так, ну, в принципі, я вже сказав, що ну, мені драфт в рази більш подобається від команди Business Association. Ти як? Не зважаю. Ну, мені теж, от хіба що Silencer трохи цікаво подивитись, бо я його не бачив, особливо його десь там, може, рази два пікали. Здається, один раз я так одним оком дивився, якусь гру не коментував, а просто він не зайшов. Але тут під енігму нормально. Плюс, якщо він лінію відстоїть, пауза, чен, дисконект. О, до речі, знаєш, якраз таки, ну, чи можна таку зробити оцінку в плані того, які рівні у героїв, як бачимо, Бонзгон собі набрали те, чим вони грають, бо там Панго, там 25 леву, там Рубік наче багато награв на цьому герої, і Веспір там золотий, і Платінум у Лайфстілера. Ну, цим вони грали якраз таки в папчиках, можливо, якраз таки вирішують набрати те, чим грають найкраще, і вже грати не від комбінації, а від виконання на герої, скажімо так. Ей, в Панголієра я вірю, 25. Просто, розумієш, це рік тому десь на це можна було дивитися, ага. А зараз, наприклад, в мене здається, щось 15 золотих героїв є, при тому, що я граю небагато, в порівнянні з цими людьми так точно. А в мене, ну, якби я уявляю, скільки вони грають, 10 пабів кожен день, тому я думаю, що там по позиції в них всі герої повинні бути мінімум золоті. Чи я дивлюсь, так, Лайфстілер срібний, 11-й левел, це якось мало. Ну, але, до речі, окей, може про... Там бачиш, є фанат Мул, є у нас кричалка в Доті Сеп, а там у нас Рубік прописав Мул таке, дуже довге Мул. А, це він нормально. 6-я, який був у нас такий. Рофлс був, і мама му там була ще. Окей, знизу дуже багато героїв. Хто знав, можливо, там буде ФБ. Там під рунку, чи навіть до руни. Але поки що гравці чекають на якісь похибки. Там просто енігма вже буде з цими зайдолонами. Її, вона вже навіть вкачала, тобто вона такий собі боєць. А там Тайні ще заходить, так. Ну, от Тайні вони можуть якось 4 в 3 побитися, хоча, знову ж таки, хіба що Чена підловити. Сайленсер вкачав глифси, це просто інстіл, але це ніякий не сайлен, не сповільнення, ну, просто щось порозкидувалось, то зараз буде. Зараз Тейкінг у нас зараз буде насипати, зараз буде викрадати якраз баунтос і просто спокійно відступати, бо нічим його стопити. Ну, у вас є Лайфстілер, який без пилів, поки що Чен там нічого не зробить, ну, і у Витспіріта щит прокачан. Ну, і все. Так.
Таке, от якби здається, пікали, а лінія виходить зовсім без станів. Якщо подивитись там, що там є Remnant Void Spirit, а десь потім буде Рубік і ульта Панго, це якось мало. При тому, що, ну, не знаю, якось от мені не подобається вже. Якщо подумати, станів немає, окрім Чена пушити теж немає, тімфайт хіба що, але... Я не вірю в ці тімфайти. Ну, давай поки що не будемо там, як... Не будемо, ну, не будемо так сильно там якось підгоблювати команду Bones Gons, можливо, якраз щось вони зможуть показати. Ну, поки що у нас так пари поставлені на турнірі, що всі матчі досить, ну, поки що йдуть всі досить однобоко, при цьому, ну, як в предикті до матчу ти очікуєш, що там буде, ну, така легка карта, так і на бумаді, ну, виходить у нас по матчу. Але все ж таки вчора от у нас, до речі, Бракс підчепила, але ніяк його там не вбити. Так ось, вчора у нас матч, який був останній, там, вночі, там якраз було там 2 по 45, тобто там... Ну, я очікував те, що в теорії може бути боротьба від Team Brazil проти команди Beast Coast, але все ж таки Beast Coast взяли 2-0, але там не такі легкі, як всі серії до цього були. Там по 30 хвилин, там по 45, там такі прям, ну, була інтрига все ж таки. Окей, тоді стаємо зовсім об'єктивними, що там Лефстілер, топ 1, 9 на 2. Нормально, хоча він буде просідати тут, незважаючи на те, як він грає, бо все-таки ренжових кріпів Анігма постійно динають. Це неприємно і не знаю, чи захоче він тут в Мюдасити, який в них має бути план. Та я думаю, що це буде Лефстілер з Радіансом, ой, з Радіансом, звісно, з Арнетом. Мюдасик якраз, ну, нормальний варіант, бо все ж ти граєш проти Свена, і Свен, я думаю, буде Мюдас брати 100%, ну, все ж це Енві. Він завжди з Мюдасами грає. Плюс у Свена ще є кліви. Ну, як не крутий, Свен фармить швидше. І все ж нужно, потрібно якось Юме з цим боротись, і потрібно якось це вирішувати. А, ну, єдиний варіант це якраз Мюдас. Окей. Мюдас так Мюдас. На центральній лінії, насправді, якщо подивитись по кріпам, Void Spirit'а все непогано. Там приблизно рівно, навіть на пару кріпів більше добито. Ну, все ж таки, це Вейспірі, там він ману, як бачиш, витрачає постійно. Трішки менше витрата мани у Бетрайдера, все ж таки, йому там ще є дві Сейдж Маски і Регенчик непоганий. Отож, поки, ну, що там, стоять він на лінії. Там стіки постійно заряджаються Войда, і, в принципі, от, йому тільки доджити якось зараз на ньому, скільки там, три стаки. Я думаю, якщо буде 5, то може залетіти банка, і там вже буде боляче. Десь на 4 ще не хочемо кидати. Все, стаки спали. Ну і знову починається оце восхитання. Та я трохи сумую за Азією. Там такого не буває ніколи. Там жодна гра, там ФБ десь на першій хвилині, там всі йдуть вбиватись. А я дивився, там коментував якусь гру, не пам'ятаю вже команд, здається, Неон з кимось грали. Там було більше ніж 3 вбивства на хвилину в середньому. Ого, чим, нормально. Чим гра була 40+. Непогано, там так. Просто 50 на 70 вони бігають, вбиваються, покидають, бігають, знову вбиваються, а тут якийсь цей АФК фарм. Там, до речі, за допомогою кріпа Чен контролює руну і просто зламав руну інвіза, щоб бет її собі не дібрав. При цьому у нас є віжен від команди Bones Gons, вони знають про переміщення тіні і, ну, не підставиться в Оспіріт, не буде ФБ все ще в цьому матчі. Ну так, поки що у нас так, розпочинають стабільненько, без підфіду якогось даремного. Фіра розім'яла, але там вбити його важко. Хоча непогано хп-шку збили, а Фіра на якраз таки підходження суперника так протискає так, курсу. Так, якби от дуже пасивно, це дійсно якийсь симулятор добивання кріпів. Просто всі тренуються, всі добивають, всі молодці. А там ніяких навіть смаків немає. Ну, можливо, під п'яту хвилину от зараз на топі там буде щось, Свен заходить туди. Ну вибіжи, давай, Енві. Ти ж любиш це, вибіжи, дай стан там. Ні, там кріпи стоять на лінії, куди біжати? Не треба нікуди бігти. Це Енві, він може. Енві все може. Зараз буде Скаді на Свені, дивись, перший майтом. Скаді.
Може, ні, не скаді, а худ. Як варіант. До речі, весь спіріт ФБ, ай, трішки не встиг, якраз бачу, теж просідає, але не встигає перевести камеру, при цьому у нас Муро розминає вишка, але вишка його не вбиває, і ФБ на 5-й хвилині, при цьому у нас просто Бетік, ну, заспамив Войд Спіріта. Заспамив, так, там десь, чекає, там банка не в кулдауні, тобто він просто заспамив, залетів, так, непогано. Непогано солокіл, я бачив, так, там на тоті зараз. Там. Біка така, там. Бракс розминають, і... Соло фраг для Юма, непогано. Для лайфстілера, зараз він ще й шостий апає. На топі Рубік, дуже чепоні Рубік і Панго. А вже немає станів, все в КД. Ну там тіні кур'єра вирішує піддушити. Ну принаймні там в кур'єрі варди були і Кларіті хоч щось підзаробили для себе. Там дивись, знову той самий кріп, який віджав руну на четвертій у бетрейдера, знову віджимає руну для свого мідера. Ну, точніше, тоді був Денай, а зараз забирає руну в Ведспіріт. Тоді в нього ботла не було, а зараз з'явився, тому молодець. І він ще потім піде забирає баунті в себе в лісі. Він же повинен знати, що там є ще баунті. Так, ну, поки 1-1, все одно 7 хвилин, ФБ було, але виглядає як симулятор добування кліпів. Ну, не поспішають гравці у нас. Вирішують поки що підфармити. До речі, там непогані стаки для Envy, і тут є стаки. О, норм. Зараз буде фармити. Все це Envy. Вичищає територію, робить ще один стак для себе. А Envy підруйнив стак. Ну, дивна траєкторія стаку від нього була. Чи він що хотів зробити? Ну, наче стак робив. Ну, він стак робив, можливо, там якось не розрахував, що вже забагато, що він так, повинен знати. Так, ні, там проблема не в тому, що забагато, проблема в тому, що от в цій області він, ну, відводив якраз от по такій траєкторії. А він чуває, я зрозумів, тоді не знаю. Мабуть, він альт не вміє протискати і не знає якраз таки бокс крипів чи що. Там, до речі, знизу ФБ, о, не ФБшка, там знизу... Перший блекхол, звісно. Перший блекхол і... І ласо теж було. Багато викинули, але... Ну, ласо там кулдаун невеличкий, блекхол в кора, то нормально. Це помста тут... від Бракса за ту смерть. Тут пангом прийшов, кріпі фармить, вони просто міняються лініями. От я думаю, що вже Бонзо-Гонзо їм потрібно розбивати смоки, йти ловити Енві десь там, вони ж, ну, вони знають, що він там фармить стак, і це очевидно. Ну як він фармить? Він мід стоїть зараз. Ну, вийшов на мід так, а чого це він пішов в керрі з лінії, лишив там соло сайленсера, він же на міду так, знаєш, то пачку фір. Забрав. То ж фір, фіру треба віддавати фарм. Так, ну, дідфір, не знаю. Фармить, до речі, у нас там у Свена айтем такий. Непоганий. Фейзик купив собі. Фейзимонг, на емесіки буде залітати, на фейзах і торщити всім обличчя. Ну дивіться, зараз реалізація краски Чена, намагаються підпушити хлопців з команди Бонзгонз, вже є мека у Чена. В принципі, непогано. Але він з ДДСом є стан, через кріпа залітає, є флеймбрейк, дуже непогано. І величезні проблеми у нас зараз якраз Войспіріт, але є стрибки. І на стрибках він відходить. Є, до речі, ласо через 3 секундочки, але телекінез від Рубіка і ласо не вкастовується. Є стан від Кентавра, непоганий. І йому все ж таки нікого не піймав. Не було нічого Войда, в нього все в КД було. Інакше б, я думаю, він міг розвернутися, ще якось добити. Окей, Енві трохи відтягли від стаків, чи... А, він все сфармив, якби. Там все нормально, Енві все забрав вже для себе, і дивись. Поки що понад Форсу у нас топ-1 за лайфстілером, при цьому Енві лише четвертий понад Форсу, і у нас зараз просто завалюється Бонзгонз в ліс суперника, знищують Фіра. Ну... Погано лише те, що вони стаки не вкрадуть для себе, а так все круто для них. А їм потрібно зараз комусь піти на еншенти, варт поставити якийсь неочевидний в смоках, навіть просто одному саппорту, щоб було видно, чи там є стаки, там зараз подвійний. Але я думаю, Нігма може ще настакати якось ідолоном, чи навіть саппорт якийсь, і підловити Енві, коли він там буде вже це все діло. Снайкінга чіпили, вб'ють Снайкінга, тут мають вбивати. Фраг для кого? Фраг для РРЛа. Так, і ще баунті забирають дві. Теоретично Войд хаста точно його може ще спробувати там
зачекати баунті, але він хоче добивати кріпів. Ну що там з Ченом? Зараз повинні забирати топ в розмін на ботом лінію, але там енігма, блекхол 15 секунд, теоретично може прилетіти. Як бачимо, хоча енігма АФК фармить, Голосово спушує вишку, при цьому у нас зараз є агресія за Снейкінгом. Вежа трішки дефає його, але цього не вистачає, ще під'їжджають до Муму, проблеми, під'їжджають далі. Це були мінус Му, даблки для Юма. Ну і Свен не хоче приймати бійку, енігма з барабанами, ну... Підставився. Насправді тут є за ним стрибок, і це мінус Бракс. Фідять Business Association? Фідять, причому так серйозно фідять. Головне зараз не піти десь на ентузіазмі, не встати під Свена в Black Hole. Просто забрати тавер, поставити якісь агресивні варди і тримати Свена. Так, Свен поки добиває кріпів в себе. Свена є мом. Цікаво, до речі, 100 років не бачив мома на Свені, тільки в якихось пабах, зараз всі грають через Мідас, Ехо Сейбри. VPN, знову VPN проблеми якісь, а у нас таке вже було якраз у команди Bones Gones, через те, що у нас якраз таки п'ятірка грає з Австралії, а Юма у нас з Германії. Ну, окей, але я не розумію, чому через Австралію там, якби, якщо я розумію, як працює VPN, воно ж не повинно йому давати якийсь бонус по пінгу, воно повинно тільки гірше бути. Ну, можливо, проблема в тому, що якось там з серваком інакше пінгує, чи пакетлос там, чи щось таке. Ну, знаєш, що бувають такі матчі, коли там можна через консоль прописати, щоб ти грав на серваках Perfect World, і навіть там, коли ти граєш і коментуєш матчі, то якщо коли ти прописуєш ту команду, коли тебе якраз таки розподіляє на сервак ПВ, то менш якраз таки пінгує там Pocket Loss і так далі. Можливо, то там щось схоже. Можливо, не знаю. У мене були знайомі з Австралії, вони розповідали, що там в країні інтернет дуже жахливий і дуже дорогий. Якби оце все, що я знаю про їх інтернет, але те, що він грає через VPN, трохи дивно, не знаю так. Ну, можливо, але... він просто захотів зайти в контакті через VPN, не знаю. Можливо, там теж, також якась соціальна сіть заблокована, він VPN юзає, там дуже важливе повідомлення, говорить, хлопці, зараз, секундочку, треба відповісти. Нормально, нормально, так. Професійний гравець в Доту. А, до речі, там вже два гравці з цієї команди Bonzo Gonzo, вони дійсно грають в якійсь іншій команді, вони тут чи в оренді, чи стендини. Це трійка і п'ятірка, от якраз цей Lord Bonz. Вони грають в Team Oracle, яка є австралійською командою. Навіть там щось, от я дивлюсь на Ліквіпедії, якісь турніри місцеві в Австралії вигравала колись. Навіть нещодавно, ну правда, там турніри такі там, австралійські. Команди якраз таки Oracle, якщо помиляюсь, там у них Seo Kyo, це ну, кореєць який. А, це, але він вже не грає, він не грає, правда? Він грає там навіть? Ні, він Seo організації. Він SEO і коуч, ну і тренер. Я таку чув інформацію, наче, якщо не помиляюсь, можеш перевірити. Так, ну так, так він вказаний. Він навіть вказаний зараз як стендин на керрі. А, він грав як стендин, і зараз в них він на заміні грає. Правда, я не знаю, чи вони зараз грають, враховуючи, що то Австралія, там турнірів мало, можливо. Там зараз нічого не відбувається, а тут зараз Опа, буде вихід з кентаврами на Фіра. Ну кінцево для Фіра, він там ніяк не розбанцить, там два кентавра поряд. Без шансів. Хоча, а чому кентавр не дав там стан? Там МС від, ну, зганяє. Єпіцев, там б'ють вашого капітана, хлопці. Просто півгодини ганяли. Просто всі так вертаються, це не наш капітан, ми його не знаємо. Це ж дід Фіра. Це Фір, але бачиш, пересів на саппорт, авторитет починає падати, команда не вистачає. Насправді, от ми так казали, що тут це буде в одні ворота, я дивлюсь, 12-та хвилина, 7-2, вони виграють, в принципі, і якось цей Свен
з лайфстілером на рівних. Я думаю, так не мало б бути. З лайфстілера, що там армлет є. І щось йому летить. Що йому летить? Йому летить Огракс. Це буде, я так думаю, Алебарда. А, Алебард, так, у нього стояло Алебарда. Ну, може йти і те, може він сам ще не вирішив. Ні, Алебарда норм, якраз граючи проти Севена, там єдиний герой, яким є з руки. В принципі, дуже крутий вибір буде. Так, якось... там у нас Фір знову падає, Фір знову не сейвлять, підчепили Чена. Точно, Чен дуже багатий, 3300 нетворс, у нього ТОС в музику чому залітає, окей. Зайшов, зайшов, рейдж від Юма і, в принципі, відступає двійця. Команди Business Assassin, при цьому у них є Black Hole, але все ще без Blink Dagger'у. На барабан, можна, так, там підчепили. Ну все, мій на снайки. Окей. Цікавий момент, там в Рубіка був вкрадений ульт Свена, в нього з руки 160. І в якийсь момент навіть плащ став іншого кольору. Я, до речі, так і не знаю, як воно працює. От в мене немає аркани на Рубіка. Там... Плащ? Плащ, так. Від спелів залежить. А, тобто, що ти вкрав, то він, ага, перефарбовується? Ага, так працює. Цікаво. Так, до речі, у нас там далек Ченька заходить. Чен під Бракса. Ну, поки що Чен працює. Чен на першій стадії, 3600 нетворс, 0.05 у нього, до речі, у нас там є агресія, накриває глобал, пішов, і це мінус. Дуже довго не було фрагів від команди Business Association, і ось вони вбивають мідера суперника. Ну, це хоч щось, але не знаю, що в них там Envy БКБ буде, може він збере БКБ, там вже менше тисячі, чи, ну, десь в районі тисячі лишилося, так, знаєш, зараз ще... Я б сказав, типічний Envy, бо у нас 15 хвилин матчу, 0-0-0. Команда, і я без вас, я в соло гравець. Дякую, обійдуть. Там застряв у нас монстр на Пангальєрі. Знову падає Фір, це четвертий смерть для Фіра. Ну, це Space Creating, скажімо так. Опа, Envy підчепили. На Envy пішла. Ну, намагаюся його розпочати в плані того, що він 0-0-0, і Envy вбивають, і Envy не сейвять, і 0-1-0 тепер у Envy. Ще тіпають. Ще й тіпають, ще й зараз тавер заберуть. Ну, повинні забирати, я думаю. Так, що там? В Енігмі є блінк. Можливо, десь зараз реалізувати, дочекатися Свена, розбити смоук. Але якось от тут Business Associates, вони не виглядають такими фаворитами. Ну, якщо чесно, вони ще не грають. Ну, вони просто формлять і все. Вони нічого не роблять. Ну от ми з тобою все одно дивилися два дні доту, там команда фаворит, вона вигравала лінії, там якось для них все виглядало простіше вже на 10-й. А тут Snake King десь сам загуляв. Камон, 12-3 ви програєте, ну просто якось віддаєтеся. Space Creating для Свена, тобто Свен повинен всіх вбити. А якщо в нього не вийде? Та наче вийде. Ну, дивись. Ну, я про те, що, дивись, ми чекаємо що? Ми чекаємо тімфайт 5 на 5, а тімфайт 5 на 5 це Black Hole і Global. І, ну, просто такого дуже важко, Bones Gons. У них хоч і є зараз там якась невеличка, ну, невеличкий капітал зверху, але поки що він занадто малий, щоб прям повбивати всіх. І коли буде тімфайт нормальний, то повинні брати якраз такі бізнеси. Між це Envy, він може зробити що завгодно, він може блінканутися на кліф, він може отримати в обличчя Алебарду, не бити. Я багато його бачив. Окей, є БКБ, давайте, смоки з Енігму і пішли щось робити. В Енігму є блінк, ну, якби, вона ж блінк збирала не фармити, правда? Вона збирала блінк на той самий тімфайт. Ну, швидше за все. Фіра є дві штуки смоків, все, зібралися, от відпушив Енві пачку, зайшли, поставили сентрик під ноги. Надають Енві добити кріпів, Енві не задоволений, ні, хлопці, що це за справи? Я там мав добити пачку, а Фір потискає смок і не дозволяє фармити керрі. Ну як так? Точно, непогано доджить у нас смок, Bones Gons. Відчувають ситуацію, розуміють, що треба робити. Просто все це діло задоджили і все. Не підставляються. Енві пішов бити кріпів. Та там і Бракс пішов бити кріпів. Треба вибивати айтеми другого тіру.
з лісу. Опа, скан. А вони ще скан зайшли, а там скан на Рошана, там нікого немає. Там наступає в скан зараз Чен, можливо, і буде трішки інформації команди бізнесу. Так, наступає Чен, встигають вони отримати інформацію по Рошану. Так, окей, фармуємо може... далі. Ще одні смоки від Фіра, чи просто так зараз буде якийсь блінк, блекхол, ну. На тіні пішов чекати. Так, начекав телекінез, є Евленш, проблема у тіні, як глобус залітає. У нас якраз кібрак з блекхол лише в одного Юма. Ну, маловато, звісно, ще і ул отримує у нас якраз кінігма, є інфест, Юму не б'ють, є ласо. Хлопці, можна якось... О, що вони роблять? Там... Після цього всього Рубік вкрав. Це закидон. Це якийсь такий глобальний закидон. Вони вийшли. Ну, зовсім а погано. Ти не знаєш, там написав Кайл, що $1000 команді, якщо переможуть Фіра і компанію. Можливо, вони там у змові якийсь. Можливо, хоча, ну, я думаю, що таке не можна робити на турнірах. Я просто глобально не розумію цього, такий там кулдаун. Тобто, Рубік просто був не в фокусі, блекхол жахливий, все не туди. Енві під БКБ нікого нормально не бив. Це провал. І зараз... Що найжахливіше, 2 хвилини нема блекхолу, і цей лайфстілер може йти пушити, нахабніти, робити що хоче. Так і є. Там знову для себе краде Avalanche Рубік. Поки що Рубік непогано виконує, як ми бачимо. 3.06 у нього, 11 левел, є стрік невеличкий. Зараз ну там немає ласому, отож максимум це флембрейк. Зараз буде Avalanche від Рубіка, він трішки стопає атаку від опонента, але отримує ще один Avalanche і все ж таки тут мають його вбивати. При цьому Фір має заробляти для себе порцію інтелекту, чи ні? Не бувають? Ой, там знову монстр застряв трішки, му протаранили, му... Зістановити не може, закінчити Firefly, мінус 2 герої у команди бізнес. Її Рубік все ж таки помирає, але лише зараз. Він нам просто спили кріков під курсою. Ну, це вийшло 3 герої на Рубіка, плюс 4, вони його ледь вбили, а там на топі на Фіра Кентавр. Знову Фіра душать. У спіді, так, і Фір помирає. Так, це на 100. Це у нас 2 герої, а Юма відспати буде за Єгісом? Краще відійти. Краще не зловати таке. Я не думаю, що Анві його вбив так якось. Ну але так, було можливо під тавером не варто битися, але все одно. Я хотів сказати, що вони вийшли вбити Рубіка, вони Рубіка вбивали 2 години. І можливо їм варто якось там, не знаю, знаєш, себе по щокам побити, там зібратися. І показати, що вони дійсно фаворити, бо поки що це виглядає як, не знаю, якийсь папчик зайшли пограти, і то несерйозно, знаєш, там, ну, програв і програв, там, відіб'ю плюс 30, потім колись. Так, там Енві у нас розганяється, фармить на фейзах, мечиться за кріпами, але кріпів на день немає, все зафармив вже, треба на лінію йти, добирати. Так, до речі, там знову проблеми будуть зараз, мабуть, на топі. До Бракса виїжджають толпою. Там є все-таки блінк, є блекхол зараз, можливо. Ну, але він розуміє, що лайфстілер, скоріш за все, не сам, тому просто сидить, чекає чогось, а вся інша команда просто шукають Енві. Пінги пішли, так, там Енві по вардам ворожим пройшовся, всі розуміють, де всі знаходяться. Це просто лайфстілер зараз буде пушити Т2. А Єгісу ще 2 хвилини. Можна якось понахабніти, спробувати розміняти його в щось. Так, є Сейбер і далі Аганів, якраз на Свеня. В принципі, стандартна схема артефактів, скажімо так. Ну, схема стандартна, але мені здається, що Свен повинен за рахунок свого сплешу був перефармити лайфстілера вже. Там ніяких мідасів ні там нема, але вони... Просто 6-1-5 і 0-1-0. Тобто у нас лише один раз Свен був у бійці, коли його вбивали в центрі. Це все,
що зробив Свен за ці 22 хвилини. Як бачиш. Так хто йому лікать, що він так грає. Якби, може варто було б піти там, він БКБ зібрав і з БКБ фармить ліс. Ну він підходив один раз в центр, нічого не зробили. О, до речі, Юма агресивно грає, там є Єгіс і нема сенсу Музи літати в нього. У нього ще в ботлі ДД є. А? В нього в ботлі ДД ще лежить. У кого? В Леса? Так. Ага. До речі, третій Блекінбар вже скоро у Енігми, і якраз таки от з Блекінбарами буде вже в рази легше. Опа, два стрибки, якраз таки під му. Він не побачив його? Лоу. А він побачив, ну повинен був побачити Firefly, але можливо просто не підчепив, не знаю, чи злякався, що там ще так, хтось. Так, Бракс намагає спіймати тут монстра, є глобал, граната, лассо. Ну, багато спілів витрачають, але принаймні вбивають. Чи Блекхол? Ого! Блекхол це, мабуть, зайве, хоча насуває Блекхол якраз Юма. Є у нас банси в сторону Бракса. Бракс має помирати. Лютує лайфстілер і це один в один. Ну, дуже дорого для одного панельєра. Спочатку у нас Глобал, потім Ласо, потім ще й Блекхол бабахають. А їм ще пощастило, що Рубік забрав Ласо, і в нього в КД був Спел Стіл, коли був Блек Хол, бо якби в Рубіка був Блек Хол, це було б вже взагалі занадто. Ну окей, зникає Єгіс, хоча б щось для Business Associates, але все одно не виглядають вони от командою, яка повинна от брати, там ми казали пік непоганий, він дійсно виглядає непоганим, але ця Енігма... Ну, якось вона поки не працює. Начебто гроші є, але що робити, не знаю. У них ще два тавери. Лайфстілер може піти далі, блекхолу нема, ласо нема. Можливо, варто там якось зараз поставити паузу і написати чи додзвонитись до ПГГ, щоб він навчив давати найкращі блекхоли, бо блекхол такий собі. Ну так, це непогана ідея. Але... Я не впевнений, що в них є номер телефона. Я думаю, ефір там є все. Так, ДТ тряпить базу, розуміє, що немає блекхолу, і просто дуже снейкінга. Непогано залітає ще якраз таки пан Гольєр. Емін БКБшка не пропускає, байбек від тіні. Емін БКБшка, є ласо, так, підвезли на цьому прямо під тавер, підвежу його, намагається вбити, але там кріп його сейвить. Кріп мінус, ну і Юма трішки падає, і Юма також має бути мінус, так. Ну все, це дайв. Від Гонзо Бонзо, і вони тут зараз тімвайп нафілять, бо вже точно прорає веспіт, його там ніяк не підсейвити, є лише один стрибок і це все. Рубік не підставляється, Рубік чекає моменту, і Рубіка це ТПшка, але ТПшку буде збивати Бракс, не встигає. Трішки до тімвайпу не вистачає. Ну це було занадто, якби я не зрозумів, навіщо вони всі полізли так глибоко. Бо не було блекхолу, вони вважали, що блекхол це головна проблема, а як бачиш, ні. Ну от мені їх шкода, якщо чесно, бо до цього в них все так класно виходило, а тут просто вони в один момент віддали десь 1000-3-4. Зараз ще баунті віддадуть. Зараз їм ще Т1, я думаю, на топі як мінімум зламають, а там просто катапульта його зламає з кріпами. От, і Енві забере ДД якийсь. Ботл відбере зараз онбул, а потім забере ДД. І от немає відчуття, що Envy з Фіром, ну вони якось, знаєш, не заслужили цей момент. Не просто ну, робили все, ну так дуже ліниво. Їм просто команда ворожа задайвила десь під Т4 на 25 і віддали всі. І тепер гра стає рівною. Ну це не чесно, якби. Вони для цього нічого не зробили. Просто Свен в себе під троном клікнув ульт і почав рейд клікати. Так і було. Це як якийсь паб був, якби. Вони повинні показувати якийсь скіл, щось робити, там блекхол в 5-х. Так, Рошан через 2.15 демонтують без дефу вежу знизу. Хлопці з команди бізнесів. Такий тавер. Ну і диви, там вже перефарм на 1000 у Енві. Так, у нас 27-ма, можна вибивати нейтральні артефакти. Бо вони там дуже круті, падають на якраз третій тір. А ви хочете на хайграунд вже йти, чи що?
Вони хочуть стягнути, я так думаю, як мінімум. Що там? Ну, ГТС ж пускає на сервері. Там ліг витрачало на Т2 і просто Свен ламає Т3 вежу, вежа падає, дефа немає. Барабани клікаються і просто Енві демонтує БКБшка, Енві зламає. Зараз барак і просто відійде. Хоча ні, він що робить. Якийсь... Раз, два, дай Юма. Ой. Ну, я навіть не хочу це як аналізувати, це дуже дивні муви рішення. Барак добити, там 40 хп залишається, є то спеціально по Енві, Енві нафідив зараз. Нафідив, Енві вбиває, на момі виступає, ой-ой-ой. І таке буває. Даблкіл для Енві, правда Фір помре. Є станчик від Енігми, і Му чекає моменту. Мікау треба вже робити і ТП-шку кастувати, бо ти тут соло нічого... А, ні-ні, Му, не відходь. Зламай барак. Там, а ні, там 100 хп вже, не зламає. Там бетер вже. Ага. А, це не той герой, що проб'є. Якби Енві бив барак, просто ну він там... Якби Енві не влаштовував ці хороводи за шаром, знаєш? Можливо, знаєш, можливо, Енві це киця. І він просто за шариком побіжав. Нормально, ну... Він каже, я котик, я побіжав. Там клубом покатився. Ні, це... Ніхто так не робить. Я не знаю, тобто він клікає БКБ, просто біжить за панго. Знаєш, ну, справедливості заради, якби він вдарив там рази три, він би його... Ну, можливо, він вирішив, що він троль, і коли він пролискає БКБ, то має біжати за якоюсь тілью. Але він Свен. Я не знаю, там. Не зрозуміло. Чому так? Я в принципі не знаю, як він приймає ці рішення. Ну, насправді вони все одно вибули там скільки, один байбек, здається, чи два було. Ну, там, так, СЛС. Доча Рошан падає. Ну, тефати було б непогано, в принципі, ну, як варіант. Хлопці, скан. Там навіть кур'єр висить в тайні, от тільки зараз. Панович полетів, прям в снікінга втаранився, Юма отримує стани від Рошана, Юма Рошан почти вбив і Рошан, мінус так, сираїс, непогано. Снікінг на фідонькав. Що вони роблять? О, там ГДС знову Рубіка, Рубік ТПР, червоний, плюс 250 атаки. Нормально так, по 300 буде від Рубіка залітати зараз, плюс. Спроба назігнати від Вейтспіріта, Вейтспіріт до Фіра майже під'їхав, є Юучик, є Сеанс, так, НПС підривається, Свен залітає, і Свен починає ламати обличчя, і це мінус один, а Єгіс, напам'ятаю, що у Юма є. Мінус один є? Мінус один є, все ж таки я даремно його похоронив, є ласо у нас по Юма, Юма за Єгісом, до блекколу 15 секунд, Юма заїжджає в Бракса, є граната. У Юма проблеми, його б'ють поки що дистанційно, а потім буде якраз блекхол, якщо буде необхідно, ще б'ють навіть так без блекхолу. Бо збивати блекхол чим можна? Там банки, що ми все. Тіні залітає, а брак, ти чому так далеко відходиш? Що ти боїшся? Юма. Так, банси, є гост і енігма. Ну давай, брак, ти пів екрану там щось чекає і ніяк не залітає. Брак, давай по двом. О, нарешті. Дочекалось. Там є блекхол Рубіка, але це хоча непогано залітає. Панкич заїжджає якраз далі. Пробуває якраз Енві. У Енві зараз буде стрибок і блінкаут. У нас робить панголієр. Такі мови, ти знаєш, це тотальна какафонія у файті насправді. Ну так, там якби все почалось з того, що Тайні блінкався ще на Рошана, йому збили все і все пішло не так. Всі тікають, нічого не зрозуміло. Блекхол після БКБ, тобто він чомусь вирішив 15 секунд до блекхолу клікну БКБ, піду тікати. Ну але загалом от якось Бонзо-Гонзо вони ну дуже погано проводять файти. Могли б якось зібратися там, забрали гіду, на що дайвити. До речі, дропнув у нас Себ Лефтлер, будучи в таверні сир, де є команді, щоб вона піддефала якраз керінію, є гліб. Від Бонс Гонс, але все ж таки цю лінію вони вже не задефають. Принаймні є Т2 вежі і ну, не зламають дві лінії зараз. Тобто з команди бізнесів. Хоч щось приємне. Так. Лайфстілер БКБ, який його не буде рятувати. Все одно від ласо, від Блекхолу. Я не знаю, чи вона йому потрібна. Не душа, якщо чесно.
Краще б взяв вже Сатанік, бо є Саша Яша. Ну так, Сатанік, от я теж подумав про нього, або Сатанік, або взагалі щось просто на демедж. Тобто йому потрібно БКБ клікнути після глобалу, не зайти в два ульти, це якось занадто складно. А, до речі, я не відмічав, у минулому файті вже був Аганімо Енігми, отож якщо Бракс колись збереться силами і вкостить нормальний Блэкхол, то може і там от соло всіх побивати. Ну, шанси є, тим більше там, я бачу, Бонзо-Гонзо, вони такі дуже стрибучі, просто саме летять там. Стрибучі? А, стрибучі, ну, я поняв. Стрибучі, це просто дайвлять, летять, ага. Куди не треба, це... Могли насправді там відійти, все було б добре, а так закинули сторону. Дота Плюс каже, що вже 24 на 46. Є таке діло. І найгірше для них, що лайфстілер, ну тут ніяк. Він, по-перше, відвалився від Свена. По-друге, він фактично єдиний такий нормальний редклікер. Там буде спіліт, просто магія буде. Панго теж, ну хоча в Панго є башер, є дифуз. Якщо Панго якийсь аганім ще збере. Ну може колись буде. Так, смок, о, до речі, смок, бо там побіжав на лекзах. Інвіз ще знайшли, хлопці з команди бізнесів. Інвіз якраз для бейтрайдера, він на шаленому месі чекає, так, тобто шукає для себе фраги. Тіні залків, і ульчик, БКВшка є у лесілера, Снекіна підчепила, Снекіна проблеми, є у нього гост, гост трішки підсейвив, запригує Енігма, але там поки що нікого немає, б'ють Енві, Енігма просто на нозі заходить, БКБшка і Блекхол накривають Юма, як же йому неприємно. Ну, Юма як, БКБ рятує? Не дуже рятує його БКБшка, він навіть її не потискає, відступає на БКБшці на лоу хп якраз таки весь спіріт, а тустан полетів по монстру і просто Енві на 1600 критує і знищує цього хлопця. О, там ще і Чена піймали. Ну, мені здається, цей аганім на Свені, він трохи поламаний. Бо я постійно забуваю, що він не просто летить, що він ще дає рейндж на півекрана. Ага. І з цим рейнджом, тобто там навіть якщо ти блінканешся не на повну дистанцію, він все одно за тобою летить. Там хіба що якийсь Ember Spirit на Remnant з аганімом може це задоджити. Але це все не важливо, бо там Bad Black Hole. Непогано, але Bright Click'у немає зовсім. І це схоже на те, що зараз будуть Cloud9. Та завершено вже будуть. Так, хотів сказати Cloud9. От там в Європі грає хтось, боже, хто ж там грав під тегом Cloud9. Ну, тобто там... там Пайлайдай, він досі грає тегом Cloud9. Так, до Рубіка під'їхали, Ятос, Рубіка піймали, і Рубіка тут швиденько мають вбити. Хоча є невеличкий підсейв, Рубік відводить фокус від бази, ставить навіть центрю ще, посмертно викупається. Байбек це був передостанній від команди Bones Gonzo, Envy проблеми, Envy намагається відійти, баш, ох, непоганий баш, працює, Envy мінус, і треба відійти, все ж таки Business Association, вони трішки помилились, скажімо так. Якби ви були байбек насправді, у Envy буде час десь там якийсь аніме подивитися в таверні. Це приємно, я думаю, він дуже задоволений, я думаю, саме так він і хотів. Я колись дивився кліп, як він тестує механіки в доті, тобто він там не знав, здається, як ультимейт троля чимось так працює, там поки вбивають Чена на центральній лінії, я думаю, шансів тут нема. Так от, Envy просто під час гри ставить паузу, дисконектується, заходить в лобі, тестить хвилину щось там, повертається назад і каже, окей, я цього не знав. Знаєш, замітник, там було багато ситуацій, коли він там ставив паузу в матчі, писав, що у нього баг, а баг був в тому, що на Слардарі баш не куплявся. А, це на Слардарі баш, я пам'ятаю, коли він казав, що в нього лагає, бо біля нього бігав Рік і блочив його. Таке теж було. Ну це Енві. Легенда Доти.
Так, у нас там розстрибався Вейспід, БКВшка пішла від Бракса. У Бракса, до речі, вже є блекхол. Так, ну можна навіть було розвернутися, що не вирішить, що без Свена нема чого. Ну, на, насправді, Енігма може протискати там БКБшку постійно, бо там, по-перше, вона вже майже 5 секунд, по-друге, там є і айтем, і талант на зменшення зарядки. Так. Там 40 так, секунд кулдаун взагалі начати. Це, взагалі, здається, кращий талант тільки в СФа по кулдаунам. Опа, підлітають до бетрайдера, Му намагається пробити, Му ласо в кулдауні, Свет протискає ГДС, Свет полетів, і зараз буде БКБшка, ого! А де монстра? Монстра немає, Юма також тут немає, Юму ніяк не допомогти, і Рубік краде блекхол, але там блекхол був буквально там на 0-1 секунди кастован. Мінус 2, мінус 3, якщо бути точним, і зараз немає байбеків у команди Bones Gones. Ну так, це вже схоже на good game. Ну, принаймні 37 хвилин, бо могло бути гірше, могло бути там 2 по 20. 5. Ну, ти знаєш, в якийсь момент я навіть повірив, що в них може вийти. Ну, не знаю. У мене, якщо чесно, таке вірне було, бо знову ж таки, як і казав і на стадії драфту, я казав після файт. Файт Black Hole плюс Global. Проти цього дуже важко. Розумієш, штука в тому, вони ж закинули все одно, коли не було глобалу, не було блекхолу. Просто, поки вели команда Bones Gones, не було жодного файту від команди бізнесів. При цьому, навіть зараз перемагаючий бізнес, ну, насправді, ну, файти були такі. Середнячкові, скажімо так. Ну, жодного крутого мову, прямо командного мову, я від команди бізнес не побачив на першій мапі. Просто Envy АВК фарм. У Envy там скільки? Хвилин десь 20 був рахунок 0-1-0. Там перші 15 хвилин 0-0-0 у нього було. Так, вони навіть по кілам програли в кінці 20-25. Якось не схожі на фаворитів. Ну, може вони дійсно там не прокинулись, не розклікались. Не знаю, що вони там перша, роблять. Перша стадія все ж таки залітає на здрав Silencer. Ну таке. Взяли і взяли. Ну окей, в принципі, зіграли першу мапу. Bones Gones все ж таки програли, але шанси були. Можливо, хлопці зараз, ну, зрозуміють, що вони, в принципі, можуть вбивати таких гравців, які грають в команди Business Asian. Там гравці такі, ну, імениті, в принципі, це легенда якраз Доти американської. І Bones Gones зараз трішки... Можна сказати, світової. Ну, трішки зберуться. Ну, все ж таки, знаєш, як мінімум, грають проти одного чемпіону TI. І це вже і так непогане досягнення, граючи якраз на регіоні Америці, зараз без ЄГЕ, ти граєш проти TI Champion. Це круто. Окей, музикальна пауза, чекаємо другу мапу, будемо вірити в Bones Gones, бо хлопці все ж таки можуть віджати хоча б одну мапу команди бізнесів.
Ну що ж, ми продовжуємо. У нас друга мапа між бізнесами і Bones Gons. Darkseer Enchantress у першій стадії і Venomancer Rubik. Для Bones Gons, ну, в принципі, Rubik був досить непоганий у команди Bones. Так, Rubik був дуже класний. Я б сказав, навіть це був, ну, в принципі, ну, найкращий гравець от минулої мапи від команди Bones Gons. Хоча насправді навіть серед усіх гравців він був найкращий. Ну, в принципі, лайфстілер непогано грав, плюс-мінус, але там потім були похибки, а Рубік в цілому норм. Навіть дуже. Плюс Рубік ще ж під сайленсером грав, ага. Тобто йому взагалі якось важко було, він там все крав, великий молодець, і так, що забанять Свена проти Енві? Ні. Не банять. Ну, зовсім він не страшний для команди Bones Gons, враховуючи те, як він грав там за перші 20 хвилин матчу 0-1-0, КДА у нього був. Якось більше переживають за там позицію міда, як бачимо. Антимаг в бан. Так, ну що, буде щось таке зовсім цікаве, там на позицію 4 не так багато героїв лишилось, такі якісь R-Spirit, Tiny в бані, Clock в бані, Phoenix є ще, але його тут в цьому регіоні не рейтять. Ну, але Phoenix мені не подобається, хотілося б якогось героя з станом, все-таки знаєш, нормальним. Якось давненько я не бачив Grimstroke в матчах, а в принципі лінія Darkseer Grimstroke наче непогано, там Inkshell, Inkswell комбінуєш, станеш, вижигаєш, непогано виглядає комбінація. Але якось у нас все ж таки грім випав з мети. Ну чому, в Європі беруть іноді беруть в Китаї, але його дуже часто чомусь знов почали брати чисто заради ультимету під якоюсь там Дума, а якщо Дум в бані, то замість нього беруть щось інше. О, нормально, я дуже полюбляю цю комбінацію, Darkseer Spirit Breaker. Знаєш, у нас вчора був матч, Слардар, 1050 МС, тут бара просто буде літати під цього жем. Непоганий ага. Контрпік від команди Bones, якраз таки знімати аншели Ораклом. А під нього можна ще взяти якусь троля, наприклад, і взагалі буде супер. Троль може розганятися, прибувати інчу десь там в мідгеймі в лейті, та й в принципі мені чомусь заходить, так, а там Void Spirit. Void Spirit. Та камон, пікайте троля, нормально зайде. Якби ну, він себе дуже добре відчуває проти всіх цих героїв більш-менш. Можливо, там навіть на лінії він повинен переживати цього Дарксіра плюс Баратрума. Більше під Ораклом, а далі. Я не знаю, який керрі може отак от просто один на один перебити троля. Так, поки що Death Profit обирає для себе. Знову боку непогано. Silence якийсь є, її не так просто вбити, але на неї завжди буде бігти Spirit Breaker. І будуть фокусити. Банять Клінкса. Цікавий бан. Я дивився в пабах на Immortal, в нього, здається, найвищий він рейд, чи топ-2 десь так, але тут все-таки паби, хоч і хай скілові. Можливо, я навіть не знаю, чому так от згадали рандомно. Так, ну і там керрі, морфа банять. Що ще є? Терор в бані, спектра якась, але... Чи спектра під Дарксіром для Business Associates в принципі б зайшла. Ну, в них закриваючи, вони можуть ще подумати, побачать ворожого келі. Там банять ПЛ. В принципі, там з ілюзіями справлятися не дуже. Угу. О, до речі, у нас знову замикаючий пік за командою Business. Як і минулої мапи. Хоча минулої мапи вони так собі, якщо чесно, реалізували свій замикаючий пік, щоб там всіх перекрити, бравши якраз таки Enigma мінус Спектра.
До речі, з цікавого, я сьогодні бачив в Європі Дарксіра мідового не проти Бруди, а просто от команда захотіла, поставила Дарксіра в мід. Яка команда? Екстремом, здається. Так, Екстремом. Там, де Год грає. Просто вирішили поставити Дарксіра в мід, там дровка була ще якась, венга, фастпуш, ну, в них не пішло, але цікаво було подивитися на це. Так, ну тут окрім троля я навіть не знаю, що ще взяти, як з самим якоюсь Свена, ні. Ну дивись, там хто залишається, Свен, Сларк, Скері, Свен, Троль. Свен, Сларк, Троль... Ну, гірокоптер іноді залітав у нас. Гірокоптер це більше в Азії грає, тим більше тут на нього будуть бігти, він не любить, коли на нього аж так от в обличчя. Хоча можна під Ораклом пожити, але мені здається, в нього мало хітпоінтів, йому спочатку буде неприємно. Мені троль подобається от досі, якби ідеально. Під Ораклом. Сітки накидувати, якщо розфармиться, то буде not bad. Можна. Хоча ні, ні. Не можна. Та я подумав навіть взяти щось таке дивне, там якогось Фуріона, але Фуріона завжди будуть просвічувати. Плюс закритий є чим, тому я думаю, що це або троль, або Свен, вони більш-менш нейтральні, якби їх всерйоз не перекриєш. Це... Є ще, ні, Фейслес Войда немає, а там і Фуріона немає, там всі метові керрі перебанені вже. Ого. Це вони, звісно, згадали героя. Це не зовсім метовий герой, і чому саме він? Ну, знаєш, знову таки комбінація команди Bones Gons, ну така, ну, окей, у вас є екзорцизм і веномансер, якийсь демедж на дистанції, Оракл Рубік як супорти, ну там Бёрст, в принципі, там якби є, там Фейтболт на пару з Perfume Flames, Кері ВК, не знаю, якось там, ну, таке щось. Якби, я б зрозумів ще якогось Сларка, який там настрибує, на нього Оракл накручує, потім вона комбінується гарно, Оракл його сейвить, там мільйон регену, Сларк знову повертається, цей ВК. З Ораклом він зовсім не стакається, тобто це Оракл чисто під ДПшку. Так, а тут відповідь, що можна взяти. Або Сларк буде. Сларка можна, та можна навіть... Та й Свена можна. Свена можна, то ж троля можна. Хоча знаєш, занадто нудно на Свені грає у нас Ендрі, і це Арквартен взагалі. Це не нудно вже. Ну знаєш, значить Ендрі він просто буде фармити не одним Свеном, як минулої мапи, а двома ілюзіями просто. Суто фарм. Ой, окей. Ну, цей герой повинен трохи краще стояти, в принципі, отак от ми казали, Сларк, Свен. Проти Веномансера там було б їм неприємно, а так вони взяли рейнджовика такого. Дуже цікавого. Я тільки сподіваюся, що він не буде годину фармити, а якось там пошвидше. Ну, хвилин 40 нормально буде? Хвилин 40. Ну, хвилин 40 можна ще. Окей. Так і запишемо. Тут, ну, по піку, якби Арк-Ворден буде сплітувати, він перефармить ВК, повинен просто в салат, і взагалі, чому вони вирішили взяти цього ВК, я не знаю, там, Аркану собі повідкривати, квести на неї поробити. Єдиний варіант. А то, знаєш, якось час витрачаєш, якщо лузаєш, то хоча б там Аркану покачай. А вона не качається, якщо лузаєш. От чорт. Тоді вона все. Не качається, тоді все. Чому насправді вона так жахливо виглядає, коли там оцей другий рівень, він такий якийсь
червоний, не знаю, мені не подобається. Він не схожий вже на скелетона, він схожий на якусь... Ну, краще, ніж Queen of Pain. Queen of Pain... Queen of Pain, там я хоч стартап, пікаєш Queen of Pain і Вангу, і ніхто не знає, де хто. Ага, найс комбінація. Так... Ну окей. Так, ні, все. В нього навіть на Враскінгу навіть Dota Plus не золота. Немає ніяких медалюк. Ого. Це провал. Аркану купив, а на герої не награв. Можливо, ми щось не знаємо, можливо, зараз він покаже, як цього героя реалізовувати. Хоча... Давайте хоч там 5-юні подавайте. Дайте 5-юні Дарксіру, так от. Все, 5-юні є. Там нас, дивись, на грав завалюється хлопець команди бізнесів, але РРЛ відступає досить швидко, там 310 МС на початку. Цього вистачає, щоб відійти в безпечну позицію. Бракс буде в соло. Влаштовувати бійку за руну, протягом у нас за руну відповідає ще і Оракл, але він не встигає до нульової під бійку. І бійка буде продовжувати після баунті руни. Тут майже вбивають монстра, у нас проблеми, під'їжджає бара, це мінус монстр. Оракл, візьмі хоча б баунті. Поки що один в один, нормально. У нас баунті взяли, один в один, але ФБ для команди бізнес. Зникінг, ну ТПшка є. Буде жити, він є, може... там нема телекінезу. Та він може просто зайти зараз на кріпі побігти. Та ні, або навіть так. Через ТП-шку. ТП-шки є, ТП-шки це не проблема, вони безкоштовні на початку. А, він навіть тепнувся на базу, він зараз на кріпі побіжить. Я думав, що, знаєш, забув, що це за герой. Я думав, він тепнеться на Т1, напівбитий, а так він просто біжить на враз кінга. Буде його розмінати. Зараз Юма грати вже по Браксу, як бачиш. Намагається внести максимум демеджу, щоб Бракс не стояв на халяву, не фармив. Ще один стан буде скоро. Короче, непогано Бракс пробувають, і скоро буде стан. Бракса ніхто не сейвить, фері-файрів там немає, і Бракс помирає. Ага. В тебе теж ця штука показується, що він розлочив. Так. Розкакує. Воно було на початку і зараз також працює. Я думав, це тільки той, хто грає на ВК, повинен це бачити. І той, хто дивиться, як грають на ВК, має це бачити. Супер. Ой, як так, що там неприємно. На нижній лінії, там вже є якраз такий сатир мучитель. Ще імпетуси, там дуже багато демож залітає. Опа! Під'їхав. Просто так от дешево, мінус Рубік. Там вже майже помирав якраз монстр, але добувати все ж таки Рубіка. Ну, хоча б помирає не трійка. Хоч якісь позитивні моменти. Там Бракс пулить, Бара пулить, і ВК під вишкою буде фармити. Ну окей, можливо. Я не знаю, через що він тут піде. Чи це буде Армлет, Дизолі якийсь, чи це буде Радіанс. Я не знаю, просто Армлет... Це якось, якщо в них не вийде за 20 зайти на ХГ, то це буде повний провал. Я не вірю, що в них вийде, відверто кажучи. Тому, можливо, ми побачимо від ВК якийсь Мідас, Радіанс, хоча нащо тут Радіанс. Ну таке, він сам ще не знає, а може знає, але нам не розказує. А Етернал Енві... Eternal Envy вже точно знає, що там буде Мідас. Ну, там інакше що... бути не може на такому герої. Там Мідас, Молнії, Тривалає, там все стандартно. Нема сенсу це змінювати. А ти знаєш, хто на банерах в Business Associates? Це фотографія цього хлопчика. Не знаю. Та я не знаю, ну він на Envy не схожий. Можливо, на Фіра це теж. Опа, там монстр підчепили, є пару ударів, і монстр не помре. Було близько. Було близько, але ресурси вибили, а там інча, яку не проб'єш, яка там буде бігати зі станго, вже наполовину вона навіть фласку випиває.
Цього разу трошки жвавіше в нас гра, але все одно якось не вистачає динаміки, отаких постійних розмінів. Полюбляють вони тут фармити. У нас постійний пул від харди команди бізнес відбувається. Де баш? 4 удари. Давай, 5 удари баш. 5 баш? Ні, 6 баш. Не працює чомусь стейкінг. 17%, 17. О, запрацювало. Нормально. Ще один є у нас. Якраз Кремнанд, але не добуває Оракла. Потрібні баші. Баші не працюють. Му майже під фідом. Є демедж від Оракла. Це мінус Му. Ну і Бара добуває якраз Оракла. Хоча б так. Підрубає бульдоз і відступає під хасту. А хаста зараз непогано так його підбустить. І Бара полетів. А, в обличчя. Феріфар від Рубіка. Давай, баш працює, баш працює, баш працює. Не працює. Та що ж таке? Так нечесно. Там повинен, насправді, мені здавалося, якби він от залишився рейд клікати Рубіка, шанси були там з башу якось ще вбити, а так. Ну, вирішив, що не хоче ризикувати, можливо, він, знаєш, там настакав собі башів на потім, десь там зараз вибіжуть на когось. Просто три баші в обличчя, там же ж псевдорандом, можна настакати. Так, п'ята хвилина, баунті забирає Енча. Ну, наче три баунті для команди бізнес. Зараз буде лише одна для Оракла. Вихід спину планується від Енчантрес, є сітка від троля. Я думаю, Оракл міг би вже летіти на ботом. Все, підлітають до монстра, баш працює нормально, Рубіка б'ють, я тільки назвав там під бульдозом, тільки не спрацює там буквально долю секунди, це мінус по Рубену. От, речі, знаєш, є така, ну, не знаю, не фішка, а просто механіка. А, якраз коли Оракл грає. А, ні, це не Оракл. Коли Грімстрог грає проти Спірідрейкера, що там просто постійно оновлюється фантом. Ти можеш просто в бару запускати ці фантоми, і вони там за долю секунди повертаються, вносять демедж і оновлюють якраз таки спел. І через бульдоз. Так працює. А, через це як, ну, як я зрозумів. А. Така прикольна. Фішка. Це те саме, як Doom, так само на ньому. Не добуває. Виживає? Виживає, прикинь. І там при цьому у нас падає Врейскін, також падає Enchantress, Снейкінг підманців, монстр. Від'їди, ну від'їди, ну зараз піймаєш баш і помреш. Ну було близько, якби помер, то було б фіаско. Ну 100 хп лишилося, в принципі, був брасер. А це ж, в принципі, от... Ця сама механіка, що ти розказав, це якщо Doom кидає там на героя статус резистом високим, по факту йому вся шкода залітає за 3 секунди, і це навіть ще гірше виходить. Окей, так, а як там в Розкінг? Там перетяжка якась була від Void Spirit, я так розумію. Ну, наче. Так, п'ятий рівень ВК. Опа, стіночка пішла, є ще і чар, щоб не манси в лісі. ТПшки на підсейв, у нього все ще будуть проблеми, Darkseer помчався. Б'є його ще ефір, буде імпетус, і це мінус, як Караски Вайскін. ВК падає двічі, ВК падає ще й після телепорту, що вдвічі для нього погано. Зганяють Рубіка, стрибок, мінус Рубік, Бара під'їжджає якраз до Оракла, у Оракла проблеми, на місці Бракс, ну це мінус Оракла. Конвейер пішов. Ну дивись, я відкриваю нетворс, і у нас в топі якраз ДПХа, ну непогано, там 3500, 4-0 ДПХи. Але у ВК 2600 і там Вено взагалі менше, ніж п'ятірка має. Ой, Вено... Хоча Вено може камбекнути, плюс йому багато не потрібно. Вено третій рівень, флейнок. Беру свої слова назад, йому хоч щось потрібно. Може навіть якісь... Я не знаю, що йому потрібно. Йому потрібно піти в ліс і просто посидіти там хвилин 10 або... Лише зараз з'являється плекварт. Четвертий левел, як бачимо. Як для трійчки маловато буде. ВК вже ліс фармить. ДП взяла руну прискорення, є ультимейт, може побігти за Бара кимось. Бара уїхав. А він не туди поїхав, вона зараз може його наздогнати. О, душити Бару таке собі рішення, там є рейндроп, Бара дуже багато демедж забирає в себе, ДП намагається війти на хасті, але скорочує дистанцію на СМУ, є... Ой, повз вкастовує свій Ремнант, ще один сифон від ДП, є стрибок, стрибок залітає якраз
на підси ДП оминає Ремнант, намагається добити му, хаста мінус, а тепер що? Команда? А команда не підтримує. Опа, так всі вже тут, є стіночка, є екзорцизм. Вижигають якраз таки Death Profit, є вакуум, і це не мінус, бо вже на місці Оракл. Стан кентавр, кентавр, дякую. Молодець. Респект таким кентаврам. Під'їжджає до ДПХ, баш потрібен Снайкінг, Снайкінг не касує баші чомусь. Не проплатив, мабуть. Ці спели, і вже під'їжджає Веномансер, у Снайкінга проблема, Снайкінг має помирати, мінус два герої, і ДП все ж таки переживає цю атаку. Ой, що вони творять? Там урна на ній висить, але ні. Буде жити. І зараз екзорцизм відкочується, і ДП стає флова. От що вони витворюють? Поясни, будь ласка. 4000 демеджів від Деспрофіту у цьому файті. 4К демеджу. Ну, я не знаю, як так. Просто соло ДП бігає. Вона ж навіть без екзорцизму там секунд 20 бігала так, десь. Ще один дубль. Ну, не треба. Ну, під вежу. Зачем? Не потрібно, навіщо? Хочуть пограти, дають шанси, не знаю. Якби все дуже дивно виглядало, коли ДП там ще сама бігала, команда просто забила. Так, це буде армлет ВК. Я відмовляюся аналізувати. Вона просто бігає за цим войдом, на нього теж забили секунд на 15 потім. А, в нас там мідера б'ють. Може підемо допоможемо? Ну, пішли. А попасили Рубіка, ДП під'їжджає на тіфончику. Так, є агресія в сторону Оракла. До речі, Оракл 10 хвилина, лише левел 4, дуже мало, є стіночка, це має бути мінус Оракла. Під'їжджає нас ще й Муму, підчепив трішки ДП. ДП на сіфоні. Був кастовано у нас якраз Керемна, даблкіл заробив і тавер підпушив. Катапульта стоїть, катапульта стріляє, ще фортіфай і повинні дефати. ДП задуває, в розкінга стягнули, є Веномансер. Сьомий левел вже, Рубік щось вкрав. Пульс. А Рубік... Ремнант вкрав. Таке, так, Оракл, я так розумію, з'їв книжку, він вже майже шостий. І ДП непогано в неї скільки там було. В неї 7-0-1, якби просто в соло тащить. А який це last pick була? А ні, last pick в Раскінгу. Угу. ДП поки третій тащить. ДП, на третій пік і якось їй нічого не роблять. Так, там так, у нас Му розважається, залітає далеченько в ліс, є стрибок. До речі, ДП все ще немає сайленсу, а сайленс був би дуже крутим, насправді тут. Ну, якщо чесно, від Му такі собі ремнити залітають. Можливо, він просто на цьому герої не грав. Dota Plus взагалі п'ятий рівень, це просто 2-3 гри десь там виграв. І все. Може просто він сказав, окей, я не хочу грати на Арк Вордені. Давай хоч на цьому пограю. В Арк Вордена Мідас, ну, ВК немає Мідасу і насправді... Ані ВК змінив плани, в нього там фастбай стояв армлет, але він зараз теж вирішив мідасик. Є, можливо, якось протягне. Ну, насправді, тут такий собі тімфайт, і вони можуть задушити, якщо так от будуть аркадно грати всі 10 гравців. ДП ніхто фокусити не буде, вона тут може просто всіх зламати в соло. Під'їжджає ДПХа. Демонтувати вежу. При цьому Бракс на топі підпушує, у Бракса майже вже є мека. Знизу вже у нас поки що один монстр. Фір ламає варди. Окей, буде деф у вежі чи ні? Ні, не буде. Му просто стоїть. Енві, ну можна ж грати ілюзію. Намагайся задонайте. Мені здається, він намагався там просто райт-клік дуже маленький відносно ДП. Там скільки в нього? 80? 80, а в ДП... В ДП майже 120. Так, і під інвізом зараз можна сайленс накинути, а все. Це мій віжен. Спалилося на віжені. Фір наступає. Тепер збивати нічим. Ну, принаймні варди поламав у нас супорт команди Bones Guns у лісі суперника. Хоча б так.
І Раскінг купує Кого? собі Мідасик. Знаєш, отак от дивлюся на ситуацію, наче там одна тисяча перефарму, наче все так плюс-мінус на рівних, а я відкрив тільки що Dota Plus, там 75% для команди Beast Association, при цьому у нас вже в центрі падає Веномансер, підчепили якраз КДП, ОДП. Величезний стрік є під це від Оракла, але демеджу вже багато було внесено. Поки що виживає, наче Деспрофіт, не згорається там лампа над головою, яка символізує смерть, і все ж таки передайвали хлопці, ще й сеанс по Муму, проблемки можуть бути, але його тут збити все ж таки не зможуть. Так, це в нас виходить 2 в 1, плюс 5000 для Bones & Gons. Ну, я думаю, Dota Plus так думає, тому що Орк Варден проти Враскінга, це для Враскінга майже завжди такий собі матчап, наскільки я уявляю, плюс... А ну, 64 на 36 після цієї бійки, ну, не виглядає все так погано, що, можливо, вона побачила ВК з Мідасом проти Мідасу, тобто він же точно швидко не запушить. Так, а ДПшка знайшла чергову руну прискорення, і вона, я думаю, 5 секунд до екзорцизму, вона хоче знову десь Смізу побитися. За Енві, ну це лише якраз кнепас дабл, але це все ж таки золото. Наче помирає раніше. Окей, мінус вежа в центрі. А, під'їжджають к монстру. Монстр проблеми, монстра вже протаранили і... Вбили. Легко вбили. Він просто в них такою боксерською грушею. Завжди девлять на нього, вбивають. Йому б якийсь форсик, можливо. Знаю, він вирішив збирати чомусь тут Spirit Vessel. Вже їм так потрібен тут Spirit Vessel, я не знаю. Мені здається, якась мека зайшла, або форс зайшов би набагато краще. В кого там Spirit Vessel закидувати? Та в цьому як комбінація під Веномансера, там непогано комбінується з його спилами. Ну воно непогано, так, але форс під Веномансера, мені здається, краще. В нього з мувспідом таке собі. Тим більше він грає просто через Boots of Speed. В нього з манапулом проблеми, я думаю, там можна було щось вигадати. Ну, але окей, йому видніше. Еві хоче стакає. Фармує. Стягнули Оракла, стягнули ДПшку. Але там Чарш пішов, але знищує вже Бракса. Бракс відпочиває. Ще один в один, підчепили ще й Снекінгу. Снекінгу буде Чарш, а Чарш нічим не зупинити. Хоча краде Чарш для себе Рубік, Рубік під'їжджає за Муму. Проблем, бо немає стрибка, стрибок пішов якраз зараз через поляну, але це недалеко, є стан по Му, є сайленс, і Му помирає. Good like. Ця ДПшка просто монстрозна. Вона без всяких там мідасів, просто за рахунок тімфайтів тримається топ-1 нетворса. Там під'їжджає Рубік до Снекінгу, дивись, знизу. Не доїхав. Не ризикую підвежу, там були стіки 20 штук. Ну от можливо з якимось ще героєм десь швидко ДПшку вони не могли побачити, там в центрі стояв. ДПшка зайшла, всі знають, що вона тут, але в неї екзорцизм, вона так, там, на мужика. Два супорти під вежею, заїжджає Бара, потрапив якраз КТП-ху, ДП-ху, там все ще стрік величезний. Потрібен це від Оракла, а Оракла немає, і ДП помирає з годлайком тут, в розмірі лише на двох супортів. Малувато, бо Енві вже підключається до цього файту, через темпос дабл. Сповільнює, вносить демедж, але більше нікого не вб'ють. Хоча те, що вбили ДП, то вже дуже круто. Оракл був далеко, це провал. Я не знаю, чому вона вирішила, що вона безсмертна. Якби в неї був якийсь іул, можливо, тоді, ну, тоді б вона пережила, там Оракл підходив, він вже на сходах був, але так дайвити під Т2. Ну, це те саме, що було на минулій мапі. Вони, здається, непогано грають, потім десь раз задайвили, просто віддали старік, віддали кор-героя, і зараз ну, вже все так. Смоків, Раскінг, бачить Снейкінга, стан. Вбиває то наші бару. Але ні, хіл працює, він не помирає, при цьому у нас проблема Оракла. Оракл зараз під своїм ультиметом намагається відійти. Там досить багато демежу в нього війшло і наче його розриває.
ну майже там трішки не вистачає, щоб добити. Бара тим часом поїхав якраз кисом ДП, ДП намагається бути Енві, але Енві не добуває, Рубік під'їжджає на чарджі за Енві, у Енві проблемки, але його сейвлять тут максимально, і ще і підв'язало ДП, ДП також мінуси, мінус 3 герої у команди Бонзгонс, ну і бити ВК і бити Рубік відступають. А Бара не відпускає, бо вже є чардж по Веномастеру, Веномастера немає форстафа, немає нічого, щоб підсейвитись, і Бара просто, ну, під'їжджає для вбивства. Там нема шансів. Мінус 4. Ну, це куди знов ДП? Вона тільки що померла, пішла кудись дайвити під 2. Ну, вони грають в якусь зовсім максимальну аркаду. Якби от в них трошки виходило, але потім, ну, можна ж відійти, пофармити. У вас ВК був з Мідасом, без артефактів, там ніякого блінку, просто армлет, йому важко зайти в бійку. Так, щоб зайти і бити, дайте йому там якийсь предмет зібрати. Можна пофармити, там Т1 на топі відпушити, вони абсолютно бездумно дайвлять. Якби Рубік біжить, він молодець, вкрав чардж, добігає, і на що він далі розраховує? Що його ніхто не буде бити? Ну, дивні мови. Так і є. Снікінг сповільнює, снікінг потрібно ще й ВСЛ, неприємно, але прожимається бульдоз, під бульдозом він виступає. Підключається команда Бонзгонс, підв'язали якраз снікінга, снікінга намагається добити і телекінезом його тут якраз знищують. А в цей час у нас ДП сайленсить Муна, ще її улить. Ну, треба відходити просто команді Business Association, не варто тут приймати бійку, краще пофармити ще. Там Венві вже я тривала Мельстром, у нього все добре, він вже от за 5 хвилин, поки ДП два рази помирало, нафармив 2000, і такими темпами він просто перефармить і задушить їх всього десь хвилин за 15-20. Та може і менше. Ну, якщо ДП буде так далі дайвити, то менше, так. Але може ДП там схаменеться. Збере собі БКБ, почекає ВК, а поки тут Мун дайвить в соло. Мун дуже агресивно грає, помирає, Рубік... Це один... не агресивно, це фіт називається. Ну, так. Падає Рубік у нас, але ще й фіт помре. Він просто забіг якби в трьох героїв, в яких є дизейбли, сайленс і помер. Мідер ваш, ні за що. До речі, буде ще Краша набити у нас Бонзгонс, ага, ще знаю. От, якби не повинен так мідер грати. Ні, це ж, ну, якби, це ж фіналіст Інтернешнл, він же ж повинен там розуміти. А тут гарна стіночка пішла, а далі нічого. Рошан все одно впаде, скоріш за все. Ну, там... Так, важко Рошан падає, і дивись, там Рошан ще зараз буде пробувати непогану ДПФ-ку, Рошан трішки падає. Енві, допоможи трішки, а? Хочеш? Не хоче. Ладно. Там Венуль, там... О, зараз один Юма втрачає життя. Просто ось так втрачає життя перше. Пішла реінкарнація, вже є чарж, ДП немає ультимейту, знищують Му. Му знову грає якось, як фідер останній. Ми все, забрали Егіду, ну, молодці, можна відійти, почекати, кидає екзорцизму і піти нормально пушити. Окей, в чатик тут вже не Енві, тут вже Лорд Бонсворок, бачив, що він написав. Часа Єгісу. Часа Єгісу, причому, почекай, це правильний. Це він, так, мені цікаво, він для Енві це написав, тобто це такий мемасик, чи він дійсно не склікнув? Я думав, все ж таки це такий легкий тролінг. Окей. Так, Енві там фармить, я думаю, з нього десь там трохи підтече він. 186 кріпів добив, хоча з іншого боку, на такому герої 186 це... Опа, стейкінга піймали. Тепер його збили. Чардж. Та ні, не втече. Ну окей, тоді можна йти, там екзорцизм буде за 30 секунд, якраз поки допушити кріпів до Т2 і під екзорцизмом побитись десь. В ДП є ще Аєгіс, можна ж спробувати хоча б.
якось. Ні. Ну, куди вони йдуть? Вони мід хочуть відпушувати. Це ж якось занадто повільно. Мені принаймні здається, можна було б вже виходити, розбивати смоки. Є смоки воракла. Хлопці, чого чекаємо? Стоїмо на центрі. Розбили смоки і побігли. Не хочуть. Хочуть пофармити. Проти Арквардена. Непогане рішення. Ні. Ну окей, хочуть от. Оракл виходить, просто бачить героїв, розвертається, не знає, що робити. ВК взагалі на ботомі десь там. Ну окей, йому до Кераса лишається в районі тисячі. Вони хочуть Керасу добрати, потім побитися. Але ну тисяча це десь хвилини півтори, там знаєш, це я зберу Керасу, а потім я зберу форставчик, і потім. Ой, в нас таймінга Егіди вже немає, вона зликла, все, пішли дефатись, ой, ми програли. Мені здається, що ну, виграли нормально, кулдауни відкотились, треба йти. Ну, було б непогано якось реалізувати все це діло, але не хочуть. Бояться хлопці все ж таки. Бояться. Тобто лейтового Арквардена вони не бояться, ось мус піймали, сайленс. А далі? А далі нічого. Ну окей, баунті хоча б десь там відтисли, чи там баунті, а Снейкінг забирає одне на ботомі, це навіть по баунті буде 2 в 2. Давай він нас лінію забирає для себе. Але там гарсує ВК на ілюзію. Не добуває нас ще часу. Ну окей, мені здається, вони дійсно хочуть Керасу. Кераса зараз буде, і от з Керасою вони підуть в якусь агресію. А ну це повільно. Буде смішно, якщо зараз вони ВК десь вб'ють. Поки він сам. Там три герої є вже в півтора екрана від нього. Можна якось спробувати поагресувати, стягнути телепорти, просто виграти час, поки ваша. Ваш арк фармить, варка там вже Мьёльнір, Мідас працює, ще йому щось летить після Мьёльніру. Декольєр арка. Так ріти фармить чи МКБ? Я думаю, МКБ повинно бути смачніше, воно зараз після цих нових змін. Так, а там нарешті вони дофармили, Егіді лишається 30 секунд. Зараз там вже вбивають монстра, монстр розультився, хоча б так. Чи буде продовжувати біку, ось у чому питання. Бракс відступає на Сюрджі, Юма не запускає свій стан. Поки що Бая також помчався і все. Задоджили. БКБ у Деспрофіт. Ну окей, БКБ, але Аєгіса зараз не стане. У нас каже, я ще піду пофармлю. Ой, Баро підчепили на Юльчик, стопнули його тут під час чаржу. Є ТПшка, Снейкінг намагається відійти, є Сюрж по ньому і помчався дуже далеко, але Сіфоном його вже підчепили. Є у нас чарж для Рубіка, Рубік під'їжджає за Баро і Снейкінг падає. Ну все одно це пост 4. А, в Раскінг розлочив квест, все. Ага. Питання знімаються. Там ще Оракл, ну дуже дивно помер. Вся команда поруч, він перший заходить на хайграунд. При тому, що вони бачили, що там всі герої були, і він помирає ну, зовсім на халяву. Венві вже повний МКБ, там БКБ буде. Я думаю, після БКБ він зможе навіть зайти основним героєм. Десь там почати бити. Я не знаю, що там далі, можливо, якийсь Сільвер. А сьогодні буде Енві грати? Енві, ну, 2.04, якби. Круто. Він просто фармить. Ну, 30 крипів вже вбив. Давай, Енві, ну, можна хоч щось? Ну, зараз Енві спіймали. Там ще й Рубік під'їжджає на чаржі за Енві, Енві касує ТП-ху, Енві намагається відійти, в таверну відійшов. Дякую, Енві, непогано, я саме цього я чекав. А, там Роскінга вбивають, відповідь стоїть на ньому стінка. Оракл себе сейвить, і намагається ще відсейвити Юма, її по ДПДП у нас виїжджає далі, БКБшку не витрачає. Веномансер недалеко, і все. Тікають хлопці.
Ага, в Рубіка чардж ще є. Ні, в Рубіка вже не чардж, у Рубіка Астрал Степ. Ну таке, вбили за екзорцизм. О, чіпили ще Дарксіра. Бракса, є сюр, до речі, у Рубіка, дуже круто. Для команди Bones Gons, Venomat скасує свій ультимейт, Бракс помирає. Круто, сюж далі за Фіром, під'їжджає якраз Кіюма, намагається його вбити, але працює Чан, при цьому скоро буде інвіз під вежею. Чи є дасти? Нема дасти. А Фір кастує? Не кастує. Глімер Кейп чомусь. Чому? Чому він не кастує Глімер Кейп? Можливо, на себе береже, хоча це ж його і вбивали, не знаю. Можливо, вирішив, що все одно помре. Вибивають ульт з Расткінга, але там вже 19 рівень йому байдуже. Тільки що вони закинули десь 1005. Десь на рівному. Я не знаю, відчуття, що ми дивимося папчик. Так і є. Може вони там якось в Діскорді не сидять, чи в Тімспіку, чи в чому вони там сидять, може вони взагалі там просто кожен грає в свою гру, виробляють синергію, тестують щось, знаєш. Ми хочемо розуміти один одного без слів, ну і будемо грати без слів. Як варіант, там падає Рубік тим часом. Я чекаю Енві, Енві, давай, будь ласка, грай в Доту, а не в ПВЄ режим. Вся команда чекає Енві. В Енві вже є гроші на БКБ. Ну от зараз кріпа доб'є, вони з'являться. Так, купує БКБшку. Буде файтитись з БКБшкою, як вважаєш? Ні. Ні? Окей. Справедливо. Скажу, що йому ще щось потрібно. На що йому файтитись в нього, герой фармить прекрасно, просто хекс, що там 6 летів, плюс моншар, тоді десь може. Має ульчик, підчепила ДПХу, Енві працює через темпос дабл, о, як же неприємно ДПХі. Там Рубік зараз з два удара помре, кур'єр падає, зараз спадає, дивись, падає, ще й Рубен. Просто знищує Енві через ілюзію, ну нормально, ну хоча б так, Енві, дякую. Ну, а команда його просто кинула. Непогано. Теж командна взаємодія. Там його пробувають, Юма зараз буде мінус-рекарнація, залітає ДПХ, ДПХ на екзорцизмі, є у нас чардж зараз в сторону монстра. Монстр поки що ультимейт не проклікав. Мінус-рекарнація, монстр намагається підійти у файт, прокидав ультимейт, але його доджать. Ультимейт пішов, але вже падає Оракл і розсипається. Команда Bones Gons. Ну, я таке вже десь бачив. О, Енві пав. Нормально. Дали все ж таки фокус по-справжньому Енві, а не по ілюзії. Ну, тімвайп по розміну на Енві. Таке собі якось. Там, звичайно, всі червоні, але ульта Веномансера зараз скінчиться, і вони всі просто підуть. Ну, максимально дивно, починаючи з того Рубіка, знаєш, вони біжать в смуках, а в нас Рубік помирає. Це саппорт. Ми йдемо файтитись 4-5 без Рубіка, який там насправді дуже скіловий, може щось вкрасти, якби в них дизейблів не так багато без нього. Просто кинули, не знаю. Можливо, вирішили, що зможуть, але не змогли. Там Враскінг дуже теж бігав біля стінки, він десь секунд 5 не міг вирішити, чи він хоче через неї йти, чи не хоче. Просто перше життя втратив зовсім ні за що. Ну так, це, як ти сказав, дуже схоже на минулу гру, у них 20 хвилин все непогано, а потім просто починаються якісь дивні тімфайти, закидують. Ну і може зараз от Енві два рази помер, до нього дійде, що потрібно вийти десь там погуляти, походити по ворожій частині мапи, там попушити якось з командою. Ну було б непогано. Так, Бара під'їжджає по монстру, є ТПшка вже від Вейтсквіта, проблема величезні у Веномансера. А ні, Вейт ТПх відміняє. Збили чи що? Диві. А Рубік вкрав Сурч.
Нам збили важкого спіріту, якраз коверскінг на нижній лінії, піймали Бракса. Бракс ставить стінку, вакуум непоганий, але потрібен підсейв буде чи ні, сьогодні підсейв потрібен. Немає. Весь цей час Envy там просто на своїх еншентах фармить взагалі АФК. Там муще можна зрозуміти без ТП на іншій лінії. А керрі взагалі не хоче виходити в нього. В нього фарм. Ну якби Envy грав, то ми б могли вже, ну, мабуть, серії так 3 зіграти, а то 4. А поки що не фармить, і, ну, матчі будуть так от біля години займати, враховуючи стадію драфту. Ну, можливо, він там, не знаю, щось тестує. Що тестує? Як кейпи падають? Ну, так, я як і завжди. Можливо, він там... Я не знаю, що можна тестувати. В нього відносно стандартний білд. Окей, там буде Butterfly, а не Hex, але... Ну, це таке собі. Ось, нарешті розбили смок, на ньому команда каже, так, все, тепер ти в смоках, ти повинен йти з нами. Не залишать вибору, так, є страйк, по монстру підіжджає, ще є ВСП, затягують на хайграунд, і є підсейв невеличкий по монстру, але його не мають тут рятувати, хоча навіть на нього витрачають фелспровіс, то занадто. Він все проклікав вже, і падає Снейкінг. Окей, окей. А, так, там ще когось спіймають. Це просто ілюзію Envy. Виул піднімають. Тут Envy в БКБ телепортується, в нього починається нова стадія фарму, там вже нові еншенти, Мідас не в кулдауні, непорядок. Що тут сказати? Можливо, він там якийсь рекорд ставить, знаєш, який там рекорд? Скільки... На що? На добитих кріпів. Давай, ну будь ласка. Йому залітає в ілюзію Envy, окей, ти її вбив. Грац, молодець. О, знову агресуємо, агресує якраз Рубіка. Рубіка він не вбиває, хоча на місці вже Enchantress, і Enchant допомагає якраз добити Рубіка. Рубік майже мінус, бому працюють, му стрибає далі за Рубеном. Рубен мінус, ВК поки що воює в соло, Фірка з ТТПХ, але нікуди він не піде. Піде на базу. Іде, там же, здається, вже... Як воно так спрацювало? Він же впритул кидав. Ну так. Да. Дота. Ой, Дота. До речі, ти знав, що коли на ВК випустили Аркану, перші два дні там був різний кастем анімації його стану в Аркані і не в Аркані. Знаю. Причому, здається, з Арканою було гірше. Пейтлус виходить. Так. Дабл демедж в ботл для фрескіна. О, Envy, ти там що робиш? Пацюк. Це ілюзія була, ну хоча б ілюзія. Опа, в центрі файт, є фрескіночка, є демедж по монстру, є форстаф, але там злітають імпетуси, повширюють глімеру, йому проблеми зараз будуть вибувати з нього реінкарнацію, потім вже Єгіс можна буде вибувати з нього. Там Моракл за спиною, я думаю, вони все розуміють. БКБшка від ілюзії Envy, поки що працює ілюзія лише по кріпам. Окей. І все. Ну, поки що сенсу було мало. У цьому Аігісі. Ой, не Аігісі, а у цій атаки по реінкарнації. Ну, була і була. Спробували. Не пішло, ось нарешті смок в п'ятьох, якщо вони не залишать Рубіка десь там за спиною помирати. Катапульта біля тавера, можна навіть якось... Так, спалились, так. Мов відступає до команди. Планують просто за час, який буде падати Т2 вежа, зламати базу. Це логічно, там все-таки Арквардин, він пушить непогано. Там ж піймали монстра, у монстра проблемки, є форстаф на підсейв, немає мана на ультимативну, є вакуум, ВК залітає на Ібісаблейді, але нікого поки що не буває. Тут відчіпили Снейкінга, Снейкінг мінус, монстр також мінус, даблки для Envy вже готовий. Ну має вже бувати Envy, 28к на творсу, може, ну якраз таки пора працювати не по кріпам, по героям, іначе працює. Хоча б так. Хоча б так, але все одно якби... Я чув, як один гравець на арку розказував, що головним арком взагалі
не варто там виходити з своєї мапи, просто АФК фарм завжди. Бо інакше ти дуже багато втрачаєш нетворсу, а ти можеш ще фармити. Твоя задача просто перефармити. От Єнві грає по цим заповітам. Окей, падає вежа. Так, падає вежа. Енві вибиває для себе хекс. До речі, крутий айтем. А він навіть, мені здається, я колись тестив лобіт, він може, тобто, під фіксом спавнити ілюзію, потім перекладати назад, і якби воно не буде зникати. Значить, так працює. Тушить Енві. Так, але він віддав комусь принц нафік, що я не помиляюся. Так, віддав його Void Spirit'у. О, лівелір впав. Ну, оце для Енві зносити базу. Так, все, він викидує шаку. Бере собі левелер і... Ну, вийдете з Еншенту. Ну, так, підчепили, мов, вбили. Легко. Ой-ой-ой. Там ще нічого спіймали. Сайленс є. Є стінка. Прив'язали. Дай тривала, Ейни, будь ласка. Ну, команду б'ють. Ну, у тебе там сатанік вранці валяється просто, нікому не потрібен. Не хоче. Окей, чекаємо. От, до речі, у нас не зробляють порцію експіріенсу на 40-й. Ну, я думаю, втратили. В них вже інші проблеми. До речі, собі левелери теж збирають, але кому там його віддати? ВК нормально там на таксфіт. Ну, от я, якщо чесно, от Bones & Gons теж не дуже розумію. Вони якби повинні помітити, що там завжди 4 на 5. Просто в смоках іти десь не під тавер, але витягнути. Майже було, але майже не рахується. Угу. Окей. Чому вони не можуть піти в смоках вбити арка? Важко. Важко. Ну, вони вже дочекались тієї стадії, коли вони от просто не вийдуть з своєї половини, я думаю. Там вся команда може фідити. Енві заходить, просто раз, два, три, чотири, п'ять. Вся казарма однієї немає. БКБшка і доламає другу казарму. А, ні, гліф навіть витрачає. Ну, такий гліф. Ну так, там кулдаун в ультимейту набагато менший, якби. Там ще катапульти настрілюють. Ну повинно щось їм дійти, що потрібно там ловити арка і його вбивати. Ну було б непогано, якби дійшло. Так, Барен дає чардж по ораклу, віджимають заставу, Барен відміняє чардж. Ну, арк вже майже з квітами. О, до речі, спонінг. З'являється інчантерс, це ганім. Чіпили му проблеми, потім підсейв, є підсейв, непогано і все. Все нормально. Спонінг в інчантерс, так. Ну, я думаю, вони вже можуть починати робити, що хочуть. Енві там поки його піднімають вилул, але він просто АФК знов ламає. Дуже цікава гра. Відеблі. Цікава гра такі. Там по диспрофі дивись. АВБ щось зараз майже померла. Ну він просто зараз вимкнеться, сам герой, його ілюзія, інакше... Опа, так, там хтось піймали, це у нас хтось, у нас Монстр. Ну дуже багато фідить у нас. Мастер ще й вибиває теркація з Юма. Енві прийшов. Юма мінус двічі. Ну все. Ну, ось так матч і завершується, бо ВК падає без байбеку і просто, ну, ГГ, Енві пофармив 40 годин. Не хвилина, годин, 40 годин і пофармив якраз таки, я не помилився і, ну, так і закінчив матч. А, до речі, помирає Енві. Лол. А. Серйозно? Ну, є байбек, купайся, завершуй. Там нема байбеків ні у кого, крім ДПХи і Рубена. До речі, у нас знову тімвайп в розмі на Енві. Скільки би Енві не фармив, але він впаде єдиний у своїй команді. Чому я от не розумію, як з його предметами дійсно він може померти. В нього Баттерфляй, Міси, Сатанік, БКБ, ну, камон.
Ну, але це дійсно нічого не вирішує. Вирішив байбекнутись. Там немає байбеків у суперника. Як бачите, ніхто не викупається, тож він приймає рішення також байбекнутися і просто завершити матч. Ні-ні, завершити матч нафіг треба, я пішу вулиць фармити. Боже, він дійсно? Енві, за що? Ну, наче тобі там дві пачки в лісі були потрібні. Efficiency gaming. Я не знаю, як з ним можна не матом розмовляти. Це дуже важко. А можливо, от вони дійсно сидять там, знаєш, в одному дискорді, але там всі в примутах. І з ним ніхто не розмовляє там. Як ти знаєш, розмучують важкі моменти. Доламай, ти, Енві, доламай. Основним, не? Окей, там байбека немає. Так, мега. А, це ще не мега, там знизу залишається лінія. Якось не помітно, що вона не впала. Окей, Рошан, давай, Енві, давай, Рошан. Ти все ж таки без байбеку. І закінчуємо. А він може оце... просто дочекати кулдауну ульти, запустити дубля і... На тривелах, от те, що він зараз робить, все мега і... Знаєш, і дуже буде... важко таке дивитись, якщо чесно. Ось дуже важко, морально просто. Та ну, якби так, це занадто. Там ще команда в смуках виходить, коли в них база падає. Ну, на Рошана вийшли, окей. Є стіночка, залітає бара, знищують у нас, наче, когось. Чи не впав? Ні, чи не впав. Є Деваш порубено, є Юлчик, є вже Дейдалос у Енві, я би Саблейд пішов, але Юма нікого не вбиває, Юма отримує Фейлс Проміс, але навіщо не зрозуміло, що у Юма чомусь один айтем у стейші, хоча треба якби максимум демежу, але він його не вносить, розсипається команда, все, ГГ. Давайте, ГГ, досить це терпіти. Та там вже база падає, просто кріпи зносять. Ну, знаєш, це... Мабуть, найгірші півтори години, які були в мене там за останні, ну, довгий час. Просто, що це було? Дуже дивний матч. Я не знаю.